Я вважаю, що ця форма дуже підкреслює, да, жіночність кожної жительниці. Вона виготовлена з дуже якісного матеріалу, протиалергенного. Да, так що кожна працівниця нашого управління, та і взагалі так, вона буде дуже жіночно виглядати. Бажання врахували. Тобто нам з нами консультувалися, як, що ми хочемо, як хочемо та виглядати, як хочемо себе зручніше відчувати. Тобто, ну, з нами дійсно консультувалися.